Сьогодні в Україні День національної поліції. Службі виповнюється 3 роки. Уперше на вулицях українських міст поліцейські з'явилися в липні 15-го. До професійного свята правоохоронці розказали про свої здобутки у розкритті злочинів та показали озброєння. У Чернівцях на Соборній площі зібралося кілька тисяч людей. Спецпризначенці, кінологи, патрульні, слідчі. Татус працює в поліції, досить довго вже працює. Вітаємо його, бажаємо, щоб він служив Україні, щоб наші всі поліціянти служили Україні, були вірні Україною. Розпочинає святкування з присяги нових копів. Потім хвилиною мовчання вшановують загиблих правоохоронців. Далі виступ спецпризначенців. Захист від прямого удару ножем спереду. Тут і своєрідна виставка зброї та спецзасобів. Усі тонкощі своєї роботи демонструють експерти-криміналісти. Можна виготовити свою дактилокарту і забрати її з собою. Можна виявити свій слід пальця руки і забрати його з собою. Ну, або можна нас розпитати про щось, ми розповімо. Відзначили свято і в Івано-Франківську. Офіційно, біля будівлі обласної адміністрації. Кілька сотень поліцейських різних підрозділів вишукувалися на площі. Священнослужителі помолилися за здоров'я і безпеку правоохоронців, невправні, що отримали грамоти та нагороди. На сьогоднішній час робота поліцейського є досить складною, тому що він стикається кожного дня з різними викликами в своїй професійній діяльності. І, звичайно, це є дуже складно для нього. І, звичайно, складний темп роботи і життя, потрібно все встигати. У Дніпрі на фестивальному причалі облаштували міні-виставку. Тут спорядження правоохоронців, зброя, бронежилети, спецзасоби захисту і обладнання. Для своїх автівок вишукувалися й патрульні. В першу чергу, що це все-таки праздник для органів внутрішніх справ, для поліції непосредственно. Минуло 3 роки відтоді, як поліцейські вийшли на вулиці Дніпра. І за цей час, кажуть, їм вдалося завоювати довіру людей. Область є одним з лідерів із розкриття правопорушень. Ані на оснащення, ані на зарплатню журналістам не скаржилися. За чесну та віддану службу з нагоди професійного свята найкращих поліцейських відзначили табельною зброєю, подяками та нагородами. Ольга Паламарюк, Олена Мендалюк, Жанна Дучак. Новини телеканал «Інтер».